Грудень місяць, а молодих насаджень, попри обіцянки Валерія Боярського, у Забурульській ОТГ досі немає. Тож, тим часом, поки Валерій Боярський продовжує господарювати на свій лад, його роботою, неабияк зацікавився очільник виконавчої влади на Волині Олександр Савченко, Луцька районна адміністрація, а ще поліція. Першими до правоохоронців з приводу масової вирубки дерев звернувся заступник голови Луцької РДА Володимир Боярчук. Ми, коротше, складемо бумагу в поліцію, що відбувся такий факт. Коротше, вони хай розглядають, якщо там будуть склад злочину, то хай порушують. Минуло 2 тижні, і Володимир Боярчук телефоном повідомив, що правоохоронці активно працюють над цим питанням. До мене приїжджали на 2-й день чи на 3-й день, коротше, з поліції, брали пояснення, коротше, перевіряли, чи до нас ніхто не звертався, чи ми не видавали ніяких дозволів. І вони поїхали в Заборівську сільську раду. А голова Волинської ОДА Олександр Савченко особисто взявся за справу, бо стверджує, самому стало цікаво, як то кажуть, де собака зарита. Я знайшов людину, вчора особисто допитував, майже допитував, який давав дозвіл на рубку дерев. Відстані 4 кілометри. І це чудова древесина. І цю всю древесину, поки ми не можемо підрахувати, скільки це кубів, тому що тяжко зараз зрозуміти, якої вони були висоти, все інше. Ну, він привіз мені накладну на 90 тисяч гривень. Чи це багато чи мало від продажі цих, умовно кажучи, дров? Напевно, малувато. До слова, вік дерев, за словами Олександра Савченка, не більше 35, максимум 40 років. Тож, в чому полягала така нагальність їх спилювати, очільник ОДА просто не розуміє. А тому запевняє, що допоки, так би мовити, пазл не складеться, справу не полишить. Поки залишається щось за тією ширмою, яку я вчора бачив. Тому, як казав Каневський, слідство продовжиться. Нагадаємо, такий оригінальний прояв господарки Валерія Боярського – масове зрізання дерев у навколишніх селах ОТГ – відбувався впродовж цілого місяця, аж доки не вирізали усе під нуль. А зимою побачимо, що буде. Виїхали, там стоїть отака здоровенна, що ветки падають, ламаються. Оту треба було брати, а не молоді дерева. Все без нас рішають. Може, я хазяїн на ті дерева. І все. А господар і справді є. Каже, зрізав за зверненням громади, вочевидь тієї, що ні сном, ні духом про це не знала. Та на додачу ще й обіцяв до зими висадити нові зелені насадження. Тобто будуть насаджувати дерева цієї осені? Я думаю, що так. До слова, мешканці навколишніх сіл вже скаржились на роботу місцевого очільника громади Валерія Боярського. Нагадаємо, свій робочий 2018 рік голова Забурульської ОТГ розпочав з дуже важливої та безсумнівно корисної справи для місцевих мешканців – придбання для себе службової іномарки ціною понад 500 000 гривень. І це в той час, коли в громаді вистачало інших гострих потреб. Трохи згодом, коли потепліло, виникає черговий скандал. Встановлення дитячого майданчика на території села Тарасове прогриміло чи не на всю область. Кілька металевих конструкцій вартістю майже 50 тисяч гривень просто хиталися за вітром. Тоді місцеві мешканці, а надто ті, що мають школярів, зчинили гвалт, адже дітей пускати на так званий дитмайданчик було просто небезпечно. Після шквалу обурення майданчик підрихтували, додали обладнання, та й на тому все заглохло. Якого висновку дійдуть у перевірці щодо винищення дерев поліцейські та, власне, Олександр Савченко, ми будемо з'ясовувати додатково. А загалом виглядає дивним, як в такій небідній громаді відбуваються такі варварські речі. Чи не ліпше Валерію Боярському взяти приклад із сусідньої Княгининівської ОТГ, де голова Олена Твердохліб працює прозоро, впроваджує новації та має загалом гарні показники роботи. Адже ні для кого не секрет, що обоє голів є висуванцями однієї політичної сили – партії «Укроп». Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.